Голосу Русину Подкарпаття. Про хоч котрого челядника вибор професії є барзважним. Не кожний має сиринчу робити ціле живо то, що му по душі, щося любить. У цьому сенсі днішньому героєві Голосу Русину Подкарпаття Миколі Георгійовичу Поцьку повезло, бо вже в 11 років вуйкому вчитель подарив фотоапарат і записав його до себе на аматорський кружок по фотоділові. І першого подобенка тютка Скорого стала послідним аргументом по вибору спеціальності. Надниць Микола Георгійович – ходяча легенда. Більше і 80 раз його роботи представлені у міжнародних салонах 21 держави 3 континентів світу. Золотий призор 3 вистав, срібний 1 і бронзовий 1. Його знає вшитка Свалява, а також шотки села Дишньої Полянської, Свалявської, Неліпинської і Керецької ТГ. І називав його Лемдядя Коля. Правда, ще кажуть, що є дядя Коля істинним фотолітописцем, фотохроніком свого вариша. Зумів він зобрати, систематизувати і всокотити унікальні фотографії Сваляву, а також унікальні відео свого старого варишика, за що й став його почесним горожанином. Благий і тихий дядя Коля, он же Микола Георгійович Поцько, є членом Національного сполка фотомалярів України, маляр Міжнародної федерації фотоумільців, делегат 16-го і 17-го світових конгресу Русину. І це далеко не вшитко. Давайте його послухаємо. Слухайте голосу Русину Подкарпаття. Микола Георгійовичу, добрий день. Добрий день, Юрій Юрійович. Дуже радий бути тут у вас у вашому салоні, у вашій Сюзанні. Я тут не перший раз, або кожен раз, кілька разів я сюди приходжу. Це чувство, що приходиш десь в добре місто, мене не лишать. Тому перше до вас звідання. Родилися в Плаві у 1955 році. Як позірувалося село туди, коли ви були маленьким? Туди не було ні світла і радіо не було. Перше, коли з'явилося світло, то було велике свято, то йшли все позирати, як то позирали, як стовпи тягали, як тягали всі друття по селові, як пак заводили перший раз до таких людей, якби авторитетних, що там були в селі. А в нас маленько було світло пізніше. Пам'ятаю, учимося там у перший клас, у другий, коли ходив та при лампі, при свічках. А у селі що? Старі хижі ще, пам'ятаю, під солому були, вулиці не було, такий возовий був путь. Туди такий час, таке було село. Було клуб старий, такий хишка. А коли привозили якесь кіно, та пак заводили такий генератор, як то це називало, генератор на бензину, так і ми позирали там кіно, і то ввечері кіно було, та приходилося утікати, так аби Дома не імели. Дома би не мали, бо то всі діти були туди, і в кіно туди не пускали так малих дітей, а ми натягалися через узір, і ззаду такий узір у клубі старому був, такий напроти почти екрана того, і такі лиця були розширені, роздвоєні. І позирались ми, бо то нам було дуже інтересно. Як тут говорили у Плаві? І це були, крім руснаку, і ще другі якісь народності у вашому селі?
Я не пам'ятаю, бо були якісь другі народності, бо були, знав, пам'ятаю, у Дусині були жиди, а у Плав'ю не пам'ятаю, бо були якісь другі народності. Такі, вроді, село єднакі були люди нашої православної такої віри. Так було. І говорили по-руснацьки. І говорили всі по-руснацьки, по-нашому говорили, там не було українська, а й то все. Микола Григоровичу, позрайте, Плав'є, Росош, це конець Березького комітету по старих адмінєдиницях. А з того боку вже маємо Кирицьке, це вже Мараморош. Дуже чувствувалася різниця, як говорять у Кирицьках і як говорять, скажімо, у вас, у Плав'є, у Росошах. Плав'є, Росоші та й сюди стройно, аж до Свалява, та нас киричани називали лемаками. Лемаками тому, бо ми казали лем, а вони щось та казали лиш. Лиш так, та й вони лишак, а ми лемак. Ну і то було нараз, було розділ такий, що нараз було, ми впознавали з якого села Тому як говорили. по тому, як говорили, як де говорив. Наприклад, у Тибаві по свій говор був, у нас у Дусино Плав'є свій. Це було пару слов, і все, і котрі відрізняли якраз жителю того села, от, уже сусідського. Це дуже добре і дуже інтересно. Я знав, що у Волу дуже скоро осиротіли. Знав, що після смерті мамки ви були в дітському домі. Кіть вам не тяжко, розкажіть мало за це. Я ся родив у 55-му році, а так ся стало, що мамка померла у 58-му. Коротше, на той час мені було 2,5 року. Ну, і я ся обстав із старшою сестрою, я був у сім'ї 6-й по рахунку. Ну, і по 2 класу мене, якби я ся воспитував з батьком, та й старшу сестру, бо другий, коли мамка померла, то вже пороздавав, як батькові було тяжко, він трошки хворів, і не трошки, бо був на війні, був ранений, ну, на війні був в Мадярській армії. На той час так прийшлося йому дітей роздати по інтернатах. І одна старша сестра, що не була в інтернаті. А другі були всі по інтернатах. Ну, а зо мною була сестра до 2 класу. І до 2 класу я перший, другий клас ходив у Плав'єву у школі. Ну, а пак рішили батько, що теж хворів. Ну, так другий по інтернатах, та вже рішили і мене дати в інтернат. І якось так вийшло, що ті інтернати були заповнені, бо все було все після війни, були діти півсироти, сироти, але міста не було, не у Свалявському інтернаті, не у Ужгородському, і там було багато заяв таких, що хотіли дітей дати в інтернат по тих неможливих, як кажуть, воспитанню там родичів. І десь на цілий ешелон нас збирали у Закарпаттю, із Закарпаття цілого, і відправили на Донбас. Ну, так що попав я туди і був там 2 роки. Це Горловський район, а вже навіть то село, не село, а то було якби таке селище таке городського типу. Ну, і там я 2 роки пробув в інтернаті, і вдома мене вирішили тут вже родичі забрати відти, бо то далеко було. Я там, як ся лишив, та 2 роки мені вже там, як жив у тому Донецьку, ми всі почали говорити по-руськи, нас учили по-руськи. Ну, спершу тяжко було, бо ніхто нас не розумів, бо ми говорили свою мову, нашу русинську. Та пак вирішили забрати мене, ну та й других там. І виладили сестру мою.
і сестра прийшла, та мене там, і ще одного хлопця забрала десь із Закарпаття, він був тепер, я лише знаю, що там дівчата були, але дівчата тоді осталися, прийшли, забрали їх пізніше, із Березнику, із Кирицьок. А так я очутився вдома, але батько був хворий, і що зо мною було робити? Кажуть, там у тітки моїй чоловік був умер, дітей не мала, а жила тітка там в одному дворі з моєю бабкою, і вирішили мене забрати до бабки, до тітки у Росоші, рядом з сусідньою селом. І так я ся учутив у Росошах і жив там, і ходив до школи вже там аж до після армії живем. Там армія, і поки ся женив вже, а пак перейшов вже там далі історія була моя така, що вже остаємося у Сваляві. Ну, жити. я чув, що от вашу професію оприділив фотоапарат «Смена», яку вам подарив ваш вуйко Михаїл Шипович. Ну і кажуть, що перший свій знімок, який сте вже розпечатали, вам було 11 років, то була жона із корову. Він є тут знімок тепер? Він дотепер у мене зберігається. Коли я робив виставку, він був у мене на початку в місті, той перший знімок, бо то пам'ятка така, він вже на даний час 48 років пройшло. Ну, а перший фотоапарат мені так подарив Вуйко. Вуйко робив у школі, вчителем, і він вів фотогурток. Ну і так він мене туди взяв до себе, попробувати. Мені дуже було то інтересно. І він подарив мені фотоапарат, і відтоді я почав займати фотографію, ходити до нього туди на той після уроків, гурток. Ну, а вже пак я почав фотографувати. Ну, але або пробував раз із ним, то він усе мені показував. А далі я почав сам фотографувати і купив собі пленку, десь назбирав гроші, там тітка дала, там бабка дала, і купив матеріал, купив собі увеличитель, ванночки, ну, і почав пробувати сам. Ну, першу пленку як заклав сам, ну, та вийшло так, що в селі ходив там із коровами. Ну, і тітка прийшла доїти, то жінка, тітка була, і прийшла доїти корову в обід. Я її то сфотографував, і фотографував менше. Коротше, то ті 36 кадриків пішли вмить, бо поки що не хочеш фотографував, щось кивало. Зайшлись в азарт. А як? Прийшов я, мав би фотку зробити. В школі одно діло, там була така затемнена кімната, там то, а вдома у тітках живемо там, та що, треба було чекати вечора, а ще додатково узори закривати плахтами, розбавляти там хімікати, ну і поки би там ніхто не мішав, би не відкрив, би то, так я так вся фотка робила вдома. Ну, та перша фотка в мене з тіткою із коровою. Так що я дуже був то задоволений, то мене заінтригувало. Я пак, що не мав які гроші, та купував їм там хімікати, фотобумагу. Ну і пам'ятаю такий случай, що приходив до нього із Кирицьок, там мій двоюрідний брат жив. Ну, він був на рік молодший. Ну, фотографію він не мав ніякого не мав ніякої уяви про фотографію. Ну, та прийшов, та вчився, в смислі позирав, що я там роблю. Ну, та пак щось я десь кудись уйшов, вікнося, узорся відкрив, позирав, а пачка фотобумага відкрита. Кажу, а що відкрита, що то? Так я хотів бачити, як то позирує. Він то не знав, що це засвітить, ну все. Ну,
пропала пачка бумаги. Шкода. Так що шкода була мені, або що з ним було робити. Ну, я йому почав говорити, що хтось як то робить, він пак більше то згадував мені часто, що спортив, то все, та й таке то було, що то. Ще в совєтський час ви се умудрили робити щось феєричне з обичних буднів. Як вам прийшло в голову яка думка? Фотографи були як фотографи. Що просили? Сфотографували, а ви вже в той час ви відрізнялися від других, тому що ви щось глядали необичне. Будьте добрі, розкажіть про це. Я як вже почав там фотографувати, почав із родичів, ну, але або бачили сусіди, що пак фотки ся получають у мене, та почали сусіди запрошувати там дітей фотографувати, а десь якась така свальбинчина, бо й таке було ще навіть в шкільні роки, де фотографій не було такої. Тобто, ну так прийшлося фотографувати там свадьби, дітей, та вже все припозірував, як би то ліпше було, бо то і любило і їм, бо то й мені любило. Та якось так все починало, що не хоч як цуркнув, там на кнопку нажав, а там півголови не є, ногу втятивать, щось таке, я вже позирав, як то скадрувати добре, як то. Ну, бо це людям любило, бо пак помало, та й люди пару копійок і платили за те, що я там їм зробив фотки. Ви заговорили за свадьбу. Мою свадьбу ви теж знімали. І я тямлю, що на той час касета, яку я мав свадьбу, вона се відрізняла від других тих, які вже там були по сусідах, Кося женив. Як ви прийшли до того, щоб от якраз зайнятися зйомками свадіб? Все згадало за уже відеокамеру, за відеосйомку. За відео. Ну, пак я як закінчив училище, але пішов в армію. Після армії прийшов я вже робити у побутовий комбінат, ну і фотографував їм. Ну, або пак при розпаді Союзу так було, що ну, була велика інфляція і не можна було зробити фотку, так ціна була стабільна. Несесь взяв заказ, ціна така, завтра вже ціна ся поміняла. І стало невигодно робити фотографії. Ну, я вирішив піти на заробітки. Закрив, я там мав невелику таку майстерню фото. Ми позакриваємо то все і пішов на Чехи робити, на заробітки. Ну і там, як я почав робити, через якийсь час в мене щось прийшла така, як би то повісти, думка, що щось таке втягло мене, лише займаємося фотографією, а то я прийшов на стройку і роблю тяжко. Та думав собі, от з'явилися відеокамери, ну, або відеокамери в той час страшно дорогі були на ті часи, та думав, буду збирати на відеокамеру. І в Чехах я робив 2 роки підряд, назбирав я там гроші на камеру, камера була 3600 доларів. То великі гроші були. Другі заганяли домів, там гроші, подарки, все то, а я так оскупа, бо збирав на камеру. Ну і так я купив камеру. Камера на той час була високої якості, професійна. І як я вже прийшов домів, та й вирішив вже не йти на заробітки, бо почав вдома пробувати знімати. Ну, а попалося так, що там побачили, що я знімав на камеру, та запросили мене, це не міг би я засняти свадьбу. Ну так, кажу, пак попробував. Перша свадьба була, десь я знав, майже 94-й рік,
була, молодий був із Росоші, а молода була із Сваляви. Дуже добре пам'ятаю. Не з Сваляви, а із Дусина. Дуже ту свадьбу дуже то пам'ятаю. А й бо вдалося файно заснято, людям все то любило. І так я почав продовжувати знімати, почали мене свадьби, і помало то йшло, і аж до недавно. Свадьба таке дійство інтересне. Там дуже много таких екстремних бувають трафунку. Можете якийсь такий переказати, який це вам май затямив? Всякое було, бо за ті роки, що я знімав, з 90-х до недавно років, так і то було зйомки по області, всюди, в будь-яких селах. Ну, та було всякое. Було і таке, що йду зрана, сонечко гріє, а свадьба була, пам'ятаю, в Кушниці. Вертався вже в домі понад рано, той сніг такий упав, і то було 23 або 24 листопада, майже на мій день народження. Вже свадьба кінчали, і туйка під Кирицьками перевал такий невеликий, бо то снігом так замело було, що я пару раз пробував підніматися з машиною, бо то я забуксував, і то все, мене розвернуло. Ну, що було робити? Сніг паде, я в снігові, і чекав, може, хтось буде йти, хтось поможе. Бо прийшла jedna велика машина, та де-то, я посеред берега там стояв, де-то це розогнав, прийшов один, прийшов другий, прийшов третій, ніхто не стає, я махав, то вони самі ся бояли стати, бо забуксували. Ну і тут йде трактор з прицепом таким, на сіно йшов. Хлопці Березницькі, з Позналення, щось стало, Коля. Та кажу, так що все стало? Я хочу домів, а тут не можу, бо застрявим. Вони мене зацепили за то, вже трактор з цепами, з ланцами, тот раз-два мене утяг, там вверх на перевал. Там ми стали вже, мене откапчали. Кажу, хлопці, чекайте нікуди. А пак туди йшов оператори свадьби, щедро люди пташки пакували, і з всякими закусами, і до закусів було все. Кажу, хлопці, все, стаємо на паузу. Хлопці заглушили трактор, ну пак пішло одно, пішло друге, ну що там було, і закусі то, хлопці так се розслабили, вгрілися, каже, не йдемо ми нігде. Розвернули трактор та й пішли домой. Каже, йдемо, тепер підемо в таку зиму, у такий сніг за сіном. Такий. Ну, ще були всякі моменти, як було в Сваляві, пам'ятаю, свадьба була в одному ресторані, і тут крадуть молоду, договорилися красти молоду. Та кажуть, пойте з нами, ми йдемо, вкрали молоду, та й типа я з ними, вони за то. Ну, хлопці молоді, трошки вже файно поддавши, пішли у Неліпинов клуб, там із гостина була все то, а далі прийшли вже другі за молодого, вже знали, де то є. І як се почали гонки, як то ти так думав, господи, кабак раз сюди брав, більше я з того моменту ніякий йшов не з якими крадачами молодої, бо то могла бути аварія. Хлопці моглися убити. Ну, та й всяких інших було інтересних случаїв. Що і коли пили шампанське, та і обливали і всіх ведучих, тих, що вели церемонію, і молоді падали, і всяко було. Ну, були случаї такі. Свадьба є свадьба.
Голосну русину Подкарпаття. Вас рахують літописцем Свалєво. Як прийшла вам в голову мисль фільмувати от ваш вариш, якому живете, який любите? Казав, що туди операторів мало було. Ну і були якісь свята, ну так вже як фотографа, як вже відеооператора, ну та й запрошували мене там свято, вже міська рада, там День міста, ще якісь события різні були, там і 8 березня, і всяко там у Палаці культури було, і по району, і всяде мене кликали то вшитко фільмувати. Ну і з того, як кажуть, нехотя, воно ся писало, ну і я то зберігав. Прийшов час, що колись то нікому ніч не треба було, там Союз розпадував, а я думав, пак як це ні в кого не обстало, але у мене. Я став то все архівірувати, перепозирав, бо збереглися всі матеріали такі. Я то позбирав, попросив там одного свого товариша файного, який мало і розумів у всіх монтажах. І ми то перемонтували, почистили, ну і видали ми десь 20 із чимось фільмів документальних таких, що много дуже із моєї роботи відеосйомок. Ну і такі були роботи, що там десь і студія десь знімала, або то було по людях. Десь і то було так, що мертвим грузом десь там лежало, бо кажу, туди нікому ніч не треба було. Та я то позбирав, ходив по людях, і ми то все почистили, поробили і зробили такий репортаж, що по тому, по всьому кабельному телебаченню у Сваляві той, що... коли воно було, да. то там постійно крутили, Постоянно, там да, були дуже крутилися. цінні матеріали. Фактично тепер воно їх ослує, чолем варта ота свадьба на Свалявщині, або весілля на Свалявщині. Но ще у 60-х роках війшло у історію міст і сіл України Закарпатська область, або Української Радянської Республіки Закарпатська область. То дійсно унікально. А лісокомбінат, то як він тепер позирує, яким він був, дякуючи вам, сокотилося то, що який він був, що дійсно Завод було, про товарів. завод про товару, соковинний завод по-старому. Ну, дійсно, все, дякуючи вам, все всокотилося. Вас рахують одним із ліпших фотохудожників або фотомаляру нашої срібної землі, нашого Подкарпаття. Коли прийшло визнання, що ви почувствували, що от мене вже признали? Ну, то, що я там фотографував і вже і свальби, і то я, кажуть, був на тому виду. Ну, або то було, як кажуть, на комерційній основі, бо свальби, школи, садик, так то робив по будкомбінаті, треба було план здавати. Ну і то просто, кажуть, комерційна робота була. Ну, або в один час позвонив мені один, як кажуть, товариш із Ужгорода, Ньорба Володимир Федорович, як вже він представився. Ну і повів, каже, слухайте, вона туди на вище мені говорив, каже, я тільки збирав фотоспілку, хочу сотворити, та, чули ми про вас, знаємо, та це не вступили з тебе ви до нас, то. Та кажу, пак я не знав, що тут є. Ну, все каже, що то є. То, каже, просто художня фотографія для пленери можуть бути, поїздки і за границею, і то виставки. Ну, і мене то зацікавило. Та кажу, так є в мене роботи, але я їх не маю, хіба по пленках щось знайду, та каже, та розпечатайте, то так, перейдете, стрінемося, так і було. Стрінилися в Ужгороді, ну і з того все почало. Я був членом спілки фотохудожників 6 років.
Закарпаття. Ну, а пак уже, як я вже почувствував себе, як кажуть, вже маленько таким, як вже по фотохудожником, бо я навіть, ну, бо робилися виставки, ходилося на пленера, фотосесії всякі. І я подумав, треба йти далі, десь вже вступати у спілку фотохудожників України. Ну, там, як усюди, є свої вимоги. Я то все пройшов, я став членом вже України фотохудожників. Ну, а після, вже, як я вже попробував себе в силах тих, відчувся, як кажуть, вже в таким більш професійному рівні. І я вирішив йти далі, як кажуть, вже на фотохудожника вже міжнародного. Ну і теж там свої умови, і так дуже сильні. Ну, давав роботу, участвував я в фотовиставках, у пленерах, можу. Кілька раз ваші роботи виставлялися у других державах? Ну, з 2009 року я був, ну, якби членом спілки фотохудожників Закарпаття. І з того часу більше як вже 90 до 100 разів мої роботи були представлені у міжнародних салонах 21 держави, 3 континентів світу. Ого. Да. І ви самі виїжджали з цими роботами? Це так, де без вас то було? Ні, то в основному передавало так, наприклад, фотосалон, і там об'являлися, писалися, яка там художня фотографія, номінації, то все. І ти свої роботи подавав уже через інтернет, свої роботи в ті країни, де були ці фотовиставки. А роботи мої були представлені у міжнародних фотосалонах таких країн, як Польща, Угорщина, Німеччина, Боснія та Герцеговина, Словенія, Аргентина, Чехія, Чорногорія, Америка, Словакія, Фінляндія, Сербія, Румунія, Бельгія і Об'єднані Емірати. І Турція. Да, Турція, і ще Китай, і в Китаї. І останній раз я свої роботи теж представляв у Киргизстані. Так і туди попав, ну, подаємо свої роботи. Ну і ви не раз були, я чув, переможцем, що маєте пару золотих медалей. Є золоті, є срібні, є бронзові, много є цих сертифікатів, даже бачите, дипломо-сертифікати, даже бачите, ви в моїй майстерні, в мене тут вони. То є що повзирати. Є на що повзирати. Да, це мене гріє, бо і є про то згадки, є кожні роботи десь подавали, так очікування, то все, і колись попадали такі нагороди, то дуже приємно. І дуже много, бачите, тут повний стос, я вам приніс указати всяких цих... Книжки, фотоальбому, дійсно, де ваші роботи представлені, у котрих? Да, в котрих і то так там приходили каталоги. І тут багато, тут є цілий стовп, видите, що в каталогах моїх роботи. То мене гріє, я просто приємно. А що найліпше любите фотографувати? Портрет, це пейзаж, це деяку постройку? От що вам найближче? Ну, мені дуже імпонує і то, наприклад, репортажна. От щось є, якесь свято, є якісь собиття, є то все. То спонтанно, так? Да, чоловік не чекать. І чоловік не чекать, то не то, що там постановочна фотографія, ти його так поставив, так. Тут свої емоції можеш засняти, показати. Наприклад, портретна фотографія, дитяча фотографія, що діти такі, які вони є, таких ти і фотографіруєш. Наприклад, що ще,
репортажка. Ну, різні зйомки, ну, кроме постановочні, бо постановочні, кажу, я, ну, трошки є, що попадається, то такі люди, що вони з тобі спозірують, а є, ну не можуть, вони ж не артисти такі, що то, їх сфотографіруєш, і трошки важковато їх показати, розкрити характер, бо коли людина себе видить, таке сайно, все я, все то. Коли застило лице або ще щось, то вже все, то вже не в то. Ну, так що то. Ви знімали у свій час старих людей. Бо от якраз розкажіть за це мало. І виставку сте робили спеціалізовану. От кому за 85, по-моєму, мається 80. За 90. За 90. На своє, як кажуть, ювілей 60-річчя, ну так робив виставку персональну свою, ну але айбо перед тим, Де сте робили? то була у Сваляві, в Палаці культури. Ну, робив виставку, або перед тим думав, ну, що би показати, щоб було цікаво, інтересно нашим людям, бо в основному, коли прийдуть люди, много свалявці, будуть десь із області, з району. Ну, та думав я, що би показати їм такого інтересного. То я собі задумав, що саме буде інтересне то, бо майже не знав, це таке робив у своїй практиці, не, що зафотографувати старожилів району після 90 років. Від 90 років і вище. Я теж не чув. Ну. І що, прийшлося раз то все організувати і щось почати. Я пішов у соцслужбу, попросив від них список старожилів району. По списку вони мені дали 113. Ну, або, самі розумієте, люди після 90 і хворі, і всякі були. Ну, так вийшло так, що 82 назбиралося таких, що я їх сфотографував і зробив з них портрет. Правий собою, наприклад, зайшов у село, договоримося вже через органи, там, чи сільраду, не, у сільраду через голову. Голова мені дав теж таких людей, які з соцслужби там з тими старшими людьми вже позирають, де мене водили по тих хижах. Ну, знаєте, хтось там же, якось жиє в березі, ну, бо я на то не давав ніч. Де були, правда, там вся вже соцслужба вона об'ясняла, бо не всі там родичі думають, на що, все, що, чому. Таке, знаєте, зайти з до хижі, фотографувати, для яких то моментів все то фотографірує. Ну, або люди були з порозумінням, або по селах не всяде спознавали, бо я для них вже був, як вже такий фотограф, що по свадьбах, по школах, так мене вже і спознавали, так що і довіряли мені. Так що зробилася непогана фотовиставка із старожилів, ну і ще додатково було ще на тій виставці представлені різні панорамні фотографії нашого міста. Ну і ще цих почесних громадян пофотографував. Так що така була експозиція моєї цієї ювілейної виставки з нагоди 60-річчя. Кажете, фотографували сте почесних громадян, а хто фотографував тут до вас? От теж почесний громадянин Сваляву. Ну, почесного громадянина мені дали у 16-му році. Ну, бо я там не був на тій фотографії. А чому? Та й бо мені дали вже після виставки. Ага, то вже виставка. Да, так що я вже зато мене там і не було.
No, це інтересно. Микола Георгійовичу, ви є членом Свалявського общества Подкарпатських русинов. Чому прийшли в русинське движення? Любов до своєї землі, до своїх людей, котріся одобразили у ваших фотороботах, все вплинуло на вас? Це, може, якісь другі були причини? Ні, я обично, як вже ясно, що фотограф, я був і фотографував різні там события. Ну так було так, що мене запросили в фестиваль Червоного Ружа у Мукачеві він був. Ну і з того часу мене запросили там, пішов, зафотографував, далі стало мені інтересно, то Побзаровим там були учасники із різних держав, так що русини, позирав з ними, не говорять так, як ми говоримо, співанки мені понятні, зрозумілі. І то десь і почало. То пак мене запросили там в Польщу, в Чехію, в Словакію. І з того пішло, і пішло, і пішло. І я далі випускався журнал Отчузнена. Ну так попросили мене теж, треба було. Ви робили обкладинки. Обкладинки, так. Ну, та прийшло і так воно все і продовжує і тепер. Де треба було, і що треба, я все підкладав у своє плече. Слухайте голоси русинів Подкарпаття. Дійсно, на нинішній час, дякуючи іменно вашим фоторепортажам, ми знаємо, що це робить у других державах, де сходяться наші русино. Ми знаємо, дякуючи вашим фоторепортажам, про те, що проходить на фотофестивалях, про те, що як це проводять конгреси. Ви фактично фільмуєте кожен крок. Ну, не вашим матеріалом, бо маємо інформацію якраз наших братів русинів якраз за Гатара, бо вони тут ведуть дійсно вже не професійно так, ну або і вашим фоторепортажам, коли по 100 і більше фотографій, подобенок, крок за кроком розказують, а що там було. І вже знову засисти мали відповідні нагороди. Маєте ви лауреат премії імені Мигаля Града, це 23-й рік, а у 22-му році ще перед тим ви робили свою фотовиставку на міжнародному бієнале у Криниці. І теж маєте бути нагороду. Це дуже приємно, бо фактично це вже нагороди від наших людей. Це нагороди щирі, це нагороди, які вказують, що на Подкарпатті є такі люди, як ви, які люблять свою землю і які несуть той позитив і на той бок, і на сись. Розкажіть далі ще про це. Ну так, згадав листи Юрій Юрійович за ту виставку, яка проходила в Криниці. Ну, так само, йдучи туди, і теж думав, що заінтригувати так тот народ русини, бо русини там були із різних держав. Та думав, ну, що б інтересне їм там показати. Ну, я, ходячи вже на всякі события, що були до того, в мене се назбирало таких файних кадриків самих тих людей, ентузіастів, таких, які там, як кажуть, наверху, ну, русинського двигання, там голови, всі ті, сама така, як би то повісти, Юрій Юрійович, еліта русинська еліта. Но я повибирав
15 чи 16 тих кадриків, тих самих главних, або у такому ракурсі, портрети, що вони розкривають їх характер, їх, як вони там щось розказували, пояснювали, там десь щось і спорили, і то все, і в таких ракурсах дуже інтересних і для мене, і вказується і для них. Або ми, як то говорили, там художній твор художників наших, навіть закарпатських, їхніх, вже з Гатара. Ну, а туйка, малось ми запоздили той час, так, може, спершу ми думали, що так, ну, зробити виставку на десь там уже, де нам лишили були міста. Бо ми не встигли, вже то все проходило, бо границя, закись ми перейшли, закись ми добралися. Ну, і туйка ми вирішили так, що всі фотографії повернути дуба, ну, обернути їх, або не відко на фотці. Далі, і то було укладено так на стільцях перед сценом. Ну, і пак вже Бобенець там, ведучий, так відкривали кожний, наприклад, портрет, показували, і кожен се спознавав, що то є. А не чекав. Не чекав, що він там буде на фотці, бо не знали, що то там на фотках, бо ми нараз не то, бо не було, бо всяк має було інтересно. І дуже то дало фурор такий, ну, бо то все заінтригувало всіх, бакодале буде. Ну, і там вже і сам там поляк, фамілія вже маленько призвав. Копча? Ні, другий, тот такий усатий, що поет. Петро Мурянга, Ні, Трохановський. Ну, це він є Мурянга, то є псевдонім. А він ще пак коментар давав теж. І Бобенець, і він коментар дав. То такося получило, як кажуть. Ну, все файно. Все файно було, всі так були такі задоволені. Пак ми запропонували ну, купити портрет собі, і ми дали на ЗСУ наше то все. Або то якось то проходило ще свято далі, і пак якось у один момент все, розійшлися, ну, паруся цих портретів продало, купили, ну, та пак, ну, передалося вже то, або ми думали, всі би ми хотіли продати, але не вийшло. Ну, то все, до кінця все довести ідеально, не все се вдає, так що то не страшно. Позирайте, от тільки зробили якраз іменно з цих тематичних таких фотоальбому. Це не думали ви удати, бо називали ту якраз, забули ми два фестивалі на Подкарпатті, Поліні, я світу зрів під Бескетом визнавали, і на Замкові, у Мукачеві, на Охтема в Рокаші. Ще два фестивалі, де ви теж робили якраз ці фотоальбому, і це дійсно унікальні були фотоальбоми. Я їх дотепер розпозирував, у мене душа співать, коли їх бачу. Ну, і це не думаєте ви от якраз щось зробити таке іменно про русинські фестивалі, про конгреси русинські, щось таке, такий тематичний фотоальбом, ну, я собі уявляв, який має бути. Ну, так, матеріал є матеріал, бо я є ще учасником двох світових конгресів. Там много... Тоже як делегат. То як делегат, О, да. прекрасно. Да, як делегат, не як фотограф, ну і фотограф саме, то що я ще делегат і фотограф там був, і після, по тому, пак я бачив, що вже з Гатаром є видані були і відділами якісь такі, ну, всякі там альбомчик, що про то дійство, що там було, що з моїми фотками теж було приємно. Ну, або кіть всяк подумати, є пропозиція така, і над тим так
дуже не думав. Тепер, коли мені, як кажуть, підштовхнули таку мені тему, будемо думати, а матеріал в архіві в мене ще так є, але треба би якось то скоригувати. І Ну і по фінансах, от якраз обговорити це з світовим конгресом. Розумієте, я не думав собі, що когось, та й не відів він, бо фактично від 11-го конгресу я сам був делегатом, і я не відів, щоб когось робив все так, як робили ви. І це шкода, це не зробить, це буде велика втрата для вшитких нас. Тому це треба зробити обов'язково. І що ще плануєте зробити на будуще? Ну, на великі плани тепер щось думати, бо вся обстановка в нас у нашій державі, та щось таке планувати на великої, та щось не планується, бо коли чуєш про всі втрати, коли знаєш, що це робить там на Сході, та душа тебе болить і якось, раз не приходить якісь такі плани. Щось таке, щось веселе. Але то, що десь це запросять, це то, я йду з радістю і кажуть, що треба, так я як був, так і болем здоров'я мені дозволяло, так я буду і далі на рахунок нашого цього русинського двигання, то робити якось добре діло. Що хочете пожидати Карпато-русинам, Подкарпаття, русинам світу і слухачам ЛМФМ? Ну, щось я хочу побажати, щоб у наших закордонних з гатаром то не було, що в нас є, аби то все кончило. Бо ніде не виділи те, що ми видимо. Бо ніде не то не виділи, що ми видимо. Аби цінили, шанували нашу русинську мову, аби цей сохтаж, ко держить, ко знає, і то все, аби він се розвивав, аби не забували ми за наших предків, що вони то би, і найсе просвітає, чим ви, Юрій Юрійович, займаєтеся, чим ми займаємося, то дійсно не пропадать, найселем то розвивати. Миру, добра, здоров'я всім. Вам, Миколу Григоровичу, теж сиренчі, здоров'ячка, щоб ви у своїй роботі ще довго жили і радувалися. Таких світлих людей, як ви, є мало. Тому най вас Бог соколить. Красно дякую, красно дякую. Голоси русину Подкарпаття.